Олександр Мирончик у Дніпровському метрополітені працює з дня відкриття. Це вже 28 років в цій кабіні і нічого не помінялося. Як працюємо, так і працюємо. Під час служби в армії один телевізійний сюжет визначив долю чоловіка. Будучи в учебці на просмотрі програми «Час», було показано закладку Дніпропетровського метрополітену. Це майже 81-82 рік. Ну, після того з'явилася мрія стати машиністом. Наразі пан Олександр бере безпосередню участь у підготовці рухомого складу до нового осінньо-зимового періоду. Предкомісійний осмотр для мене включає зняти токи з кожного вагона, опробування пневмогальмів, електричних гальмів. Далі составляються дефектні відомості. У Дніпровському метрополітені регулярно слідкують за справністю транспорту. Зараз спускаємось в канаву під рухомий склад. Будемо проводити передкомісійний огляд рухомого складу. Без цього огляду неможливо забезпечити безпеку руху поїздів та безпечне перевезення пасажирів. Після заходу з лінії, в залежності від пробігу, кожен вагон оглядають та виконують відповідний ремонт. Крім того, усі вагони двічі на рік проходять передкомісійний та комісійний огляди. Після усунення всіх зауважень передкомісійного огляду проводиться комісійний огляд під головуванням головного ревізора з безпеки руху. На цій комісії присутній також інспектор з пожежної безпеки. Тому користуватися підземним транспортом можна без остраху, пояснюють у депо. Кожна з 6 станцій метро обладнана надпотужними акумуляторами. Свинцово-кислотна акумуляторна батарея предназначена для аварійного вимкнення, для живлення автоматики, оперативних ланцюгів. А також вмикається по всій підстанції аварійне освітлення. За часом триває десь півгодини. Якщо в тунелі зупиниться потяг, то вмикається теж аварійне освітлення і люди зможуть вийти. Такі величезні батареї також потребують огляду та обслуговування. Щоб було ціле скло в банках, щоб не були пошкоджені ізолятори, шини, треба доливка дистилірованої води. І це лише частина необхідних заходів. Втім, у метрополітені наголошують, вже незабаром усі роботи будуть завершені.